Всем привет! Сегодня хочу показать вам новеличке до замовлення по шостому каталогу Avon. Я уже показывала вам одне своє замовлення, ну а тут співробітниця, знаєте, підійшла, говорить: ой, а мені потрібен дезодорант, у мене закінчився, а там я бачила по хорошій ціні. Ну, як же ж, да, не допомогти людині. І от дійсно по хороших цінах були отакі дезодоранти. Вона любить аромат Inca de Sens, завжди використовує водичку парфумовану і також от використовує такі кулькові дезодоранти. Замовила дві штуки. Так, далі. Також вона побачила по хорошій ціні, була водичка Summer White, класична, будемо так говорити. Теж говорить, ну давай уже і водичку таку замовлені, на літо буде якраз підходити. Так, далі. Ну, я вже вирішила, так як роблю замовлення для неї, то і для себе щось ще дозамовлю. Взяла от таку парфумерну водичку Iris із лінійки Artistique, та це Iris Fetish. Тут у нас іде об'єм 10 мл. Чому я вирішила взяти її? Тому що я показувала вам в своїх відео, що я ходила і нюхала іриси. І тепер хочу... Так, помощник, давай звідси. І тепер хочу порівняти все-таки, чи я засвоїла урок, чи ні. Ну, це по-перше, а по-друге, багато хто з блогерів хвалять іменно оцю водичку Iris з лінійки Artistique. Ну, ще і, говорять, що непогана магнолія. Ну, до магнолії дійдемо трішки пізніше. Так, для себе ще замовила таку туш від Avon. Це та, що у золотистим ковпачком. Так як у мене вже туші закінчуються, то я думаю, ну, спробую цю. У мене колись була, по-моєму, з таким от сріблястим ковпачком. Непогана, непогана. От, ну, тепер таку спробуємо. І також я замовила по, там було по сезонному додатку, непогана ціна на пурбланку Essence. Якщо замовлення на 299 гривень, то можна було по хорошій ціні взяти оцю пурбланку. Так вона мені обійшлася в 103 гривні, 20 копійок. Але коли відкрила коробку, то я побачила, що в мене дві таких пурбланки. Не розумію, чому і за які заслуги, як то кажуть. Буду зараз виясняти. Не знаю, що це і як. Так, фокуси мені поклала, я від нього не відмовилася. Ага, і ще я по інтернет-розпродажу взяла от спробувати пробник Today Tomorrow Always This Love. Ну ж, дуже-дуже багато відгуків, хороших відгуків на цю водичку. Тому я взяла, добре, що він з пульверизатором, я люблю такі пробники. І думаю, що я з ним буду ближнім часом знайомитися. Так, ну от і все моє таке невеличке замовлення. Ще раз повторюсь, зараз буду виясняти, що це в мене за друга пурбланка. Можливо, хто з вас знає, то підкажіть. Тут ще написано, що була здійснена якась заміна. Яка заміна? Нічого не можу зрозуміти. От, так що таке замовлення, можна сказати, що парфумерне, таке маленьке міні-замовлення. Буду пробувати, тестити і потім вам все розкажу. Або в порожніх баночках, або в таких уже відгуках, попередніх моїх відгуках. Ну, а на цьому в мене все. Бажаю вам хорошого літнього дня, хороших свят. І зустрінемось в наступному моєму відео. Пока-пока, до побачення.